Десятки мільйонів гривень за укол. На Дніпропетровщині рятують півторарічну Катрусю зі смертельною хворобою – спинально-м'язовою атрофією першого типу. Зрозумілою мовою м'язи дівчинки щоденно поволі відмирають. Аби зупинити недугу, батькам у найкоротший термін необхідно зібрати понад 2 мільйони євро. Як допомогти – у нашому наступному сюжеті. Сказали, вона до 2 років у вас умре. Ну, у нас був шок, 2 неділі, і ми не розуміли, ну як це так? Як вроді би земля з-під ног пішла, як вроді би життя закінчилась на цьому. Півтора року тому Сергій і Марина Засухи були найщасливішими на планеті. У них народилася омріяна і довгоочікувана донечка Катруся. А вже через декілька місяців життя родини кардинально змінилося. СМА. Ці 3 літери перетворили радість на печаль, а кожен день – у боротьбу за життя. Катюша народилася 13.08.2020 року абсолютно здоровою дитиною. Ми навіть не підозрювали, що вона може бути хвора на цю хворобу. Ми помічали, що у 4 місяці вона не тримає голови, зовсім не тримає голови. Звернулися в лікарню для обстеження, де нічого не знайшли. Дитина абсолютно здорова. Потім ми здали генетичний аналіз в клініці Америки, де поставили страшний діагноз – спінально-м'язова атрофія першого типу. Іншими словами, це захворювання, при якому у людини пошкоджений або відсутній ген, що відповідає за роботу рухових нейронів. Через хворобу потерпає нервова система та поступово атрофуються м'язи. У результаті викривляється хребет, стає важко дихати та неможливо рухатися. Наразі життя Катрусі підтримують спеціальні препарати. Лише на них батьки дівчинки витратили вже майже 1 мільйон гривень. А спеціальне харчування обходиться у 40 тисяч гривень щомісяця. Її сценірую, тому що так як от у нас спинально-м'язова атрофія, дітки вони не можуть самі виплювувати, одкашлювати. Вона може подавитися, вона може захлебнутися. І я з Катєю знаходжуся 24/7. Катя постійно під присмотром, під контролем моїм. На вулицю нам не можна виходити, ми постійно в квартирі сидимо. Життя змінилося наше повністю. СМА може виявитися як у перші місяці життя, так і у віці від 1,5 до 2 років. Але чим раніше діагностувати захворювання, тим краще для дитини. Однак перші ліки від цієї недуги з'явилися у світі кілька років тому і майже не доходять до українських пацієнтів. Через що в Україні Катруся фактично приречена на смерть. Вилікуватися можна за кордоном. Однак ціна врятованого життя – понад 2 мільйони євро. Цей укол потрібно зробити до 13,5 кілограмів ваги. Катюші зараз 1 рік і 4 місяці, і вона важить 8,5 кілограмів. На збір коштів залишилося півроку. Ми зараз ведемо терміновий збір коштів на препарат Золгенсма, який може її врятувати. Але він дуже дороговартісний. Він вартістю 2 мільйони 250 тисяч євро. В умовах того, що цей препарат дитина отримає, дуже велика вероятність того, що к 5-6 годам вона повністю стане на ноги і буде соціально активна, вилічиться. Але без нього це 100% вероятність того, що з часом дитина буде прогресувати, ухудшатися захворювання. Середнє кількість життя таких діток – 5-7 років без лічення. На збір колосальної суми є лише лічені місяці. Якщо ви хочете допомогти Катрусі та зробити їй найомріяніший подарунок – життя, то можете перерахувати кошти на номери, які бачите на екрані. Дар'я Пшениш, Роман Івашинов, Опен'юз, телеканал «Відкритий».